Кожен день Вадима Чеканова починається з перевірки рівня цукру в крові. Чоловік хворіє на цукровий діабет першого типу вже 17 років. Протягом місяця йому необхідно одного виду інсуліну 4 шприц-ручки, іншого – 2 ручки. Коли в аптеках, прикріплених до його медичного закладу, немає препарату, доводиться купувати. А це близько 3000 гривень на місяць. Про програму реімбурсації чув, але через перехід від старої системи до нової вже виникають проблеми із отриманням необхідного інсуліну. Ось буквально 2 тижні тому також я не отримав свій інсулін, і в мене його просто не було в запасах і не було в кого його отримати, ну, позичити. То довелося писати заяву на уповноваженого Верховної Ради справ осіб. Тільки таким методом мені видали цей інсулін. Але що буде 22 вересня мені знову йти отримувати рецепт, я не знаю. Ну, тобто це, ми в аптеку ходимо як на ножах, тому що є ризик, що ми його не отримаємо в цьому місяці. Голова громадської організації «Миколаївська Одеська діабетична асоціація» Марина Янків говорить, багато питань до програми Національної служби здоров'я України щодо фінансування. Більшість людей з діабетом, особливо дорослі та похилого віку, вони переживають через те, що на них не вистачить фінансування і їм будуть за певними причинами відмовляти. Якщо раніше пацієнти отримували виключно рецепт, його могли виписувати як ендокринологи, так і терапевти, то зараз обов'язково лікар-ендокринолог має скласти перший план лікування. Тобто людина має прийти до лікаря і знову зайти у систему. Те, що ця система працює недосконало, це факт. Вона може не загрузитися, прийом може не відбутися, і лікар, замість того, щоб спілкуватися з пацієнтом, він зайнятий цією роботою. Станом на 1 вересня 2021 року в Миколаївській області зареєстровано 4980 пацієнтів з цукровим діабетом на інсулінотерапії, говорить заступниця головного лікаря з медичної частини Миколаївської обласної клінічної лікарні Наталя Ткаченко. До 1 жовтня їм треба оформити індивідуальний план лікування у свого ендокринолога та отримати перший електронний рецепт. Лікар реєструє людину у електронній мережі охорони здоров'я і далі пацієнт може обслуговуватися у будь-якому регіоні країни. Форми ще тільки створюються, вдосконалюються, ми проходимо навчання. На сьогоднішній день в Миколаївській області всі лікарі-ендокринологи, які працюють на амбулаторному прийомі, вже пройшли навчання на Академії Національної служби здоров'я, де нас навчили, які основні правила роботи в цій системі. Існує 10 категорій пацієнтів, які визначені якраз в цій наказі МОЗ. Ці групи, вони визначено, який інсулін вони отримують безкоштовно, а який інсулін вони можуть отримати з частковим відшкодуванням. Часткове відшкодування складає зі старту цієї системи 15%. Контрактування із аптеками розпочалося 13 вересня і триватиме до кінця 2021 року. Список закладів можна дізнатися на сайті Національної служби здоров'я України або за телефоном гарячої лінії. Завідувачка аптекою Наталія Тен говорить, у вересні видають інсулін ще за паперовими рецептами. Жовтня ми вже будемо відпускати по електронним рецептам. Тепер пацієнту не потрібно буде отримувати бумажний рецепт. Так, як він раніше його отримував у свого ендокринолога, тільки рецепт йому буде приходити на мобільний телефон. СЗО буде відраховувати нам ці кошти, ми будемо раз на 2 тижні подавати звіт, і вони будуть нам ці кошти повертати. Після переходу до НСЗУ, ну, мені здається, що пацієнтам буде краще і легше, тому що це буде єдина система. На 3 місяці 2021 року з жовтня по грудень на програму виділено 660 мільйонів гривень, говорить заступниця директора департаменту комунікації Національної служби здоров'я України Лілія Гуць. Тепер централізовано буде це відбуватися. Яким чином? Пацієнта отримує рецепт, погашає рецепт, отримує ліки в аптеці, а Національна служба здоров'я платить аптеці. Тобто ніяких окремих бюджетів на Миколаївську область чи на Запорізьку область не буде. Зараз у пацієнтів є складнощі в деяких областях з отриманням інсулінів. Якраз це пов'язано з тим, що немає централізованого одного закупівельника, який платить гроші за всі препарати. Кожен регіон самотужки вирішує цю проблему. Тетяна Макушева, Олександр Гресь, Євген Суржук. Новини на Суспільному. Миколаїв.